Спорт – це не тільки перемоги над суперниками. Це перемоги над собою, над своїм тілом, природними фізичними можливостями. Але з кожним роком побити наявні спортивні рекорди стає все складніше. Якщо подивитися, як змінювалися світові рекорди в різних видах спорту за останні 100 років, стане ясно. Після кількох стрімких стрибків показники вийшли на плато. Попередні рекорди б'ють уже не на десятки секунд, а на десяті секунди. Не на сантиметри, а на міліметри. В деяких дисциплінах рекорди замерли багато років тому, і чи будуть колись побиті – невідомо. В цьому випуску УАЗ ми поговоримо про минуле, сьогодення і майбутнє світових рекордів. Ви дізнаєтесь, які 4 чинники сьогодні забезпечують покращення спортивних результатів, як корелювати різке зростання рекордів у важкій атлетиці та проривні досягнення фармакології, що таке технічний допінг і як він допоміг побити 43 світові рекорди з плавання 2009 року. І нарешті, в яких видах спорту людський організм певно досяг межі своїх можливостей, а в яких ще можна чекати нових перемог. У 21 столітті можливості людського організму досягли межі. Встановлювати нові рекорди в майбутньому буде практично неможливо. Такий висновок зробили вчені Французького інституту біомедичних та епідеміологічних досліджень спорту. Вони проаналізували понад 3 тисячі світових рекордів, встановлених з 1896 року, коли вперше в новій історії відбулися Олімпійські ігри. За їхніми підрахунками, сучасні спортсмени вже використовують 99% своїх фізичних можливостей, і левова частка рекордів зараз оновлюється завдяки факторам, ніяк не пов'язаним з фізіологією людини. Всього фахівці визначили 4 основні фактори, які забезпечують покращення спортивних результатів. Перший – тренування та їхня методика. Спорт у чистому вигляді – це те, що дозволяє витиснути з організму спортсмена максимум, не залучаючи сучасні навколоспортивні технології. Підхід, який в основному використовують у командних видах спорту. Другий фактор – технічний прогрес. Використання свіжих напрацювань вчених для вдосконалення спортивних снарядів чи спорядження. М'ячі, які летять швидше, ковзани, які ковзають різкіше, костюм для плавання, який забезпечує мінімальний спротив в воді. Третій фактор – фармакологія. Найбільш суперечливий і скандальний. З одного боку, медицина дала людському організму змогу швидше відновлюватися, частіше бути на піку своїх можливостей і помітно зменшити кількість травм. З іншого, відкрила людству допінг. Штучне нарощування м'язів, зниження втомлюваності, покращення реакції. Без допінгу сьогодні досягати нових результатів у деяких видах спорту практично неможливо. І нарешті четвертий фактор – генетика. Саме вона пояснює домінування певних народів у деяких дисциплінах. Кенійські бігуни і китайські стрибуни в воду вже давно стали брендом. І часто їхні досягнення засновані не лише на тренуваннях і працелюбстві, а й на унікальній будові тіла. Давайте детальніше розглянемо кожен з цих 4 факторів на прикладах конкретних видів спорту. Стрибки у довжину – один з небагатьох видів спорту, де світовий рекорд незмінний уже 30 років – 8 метрів 95 сантиметрів. На таку довжину 1991 року полетів американець Майк Павел. Він вмить на 5 сантиметрів побив рекорд свого земляка Боба Бімона, який тримався 23 роки. Майк Павел якось зізнався, що встановити світовий рекорд йому допомогло щоденне вдосконалення техніки стрибка, основою якого були тренування ритму. Ритм розгону, ритм відштовхування, ритм відриву. Вчені кажуть, що Майк Павел натренувався так, що фактично перевищив можливості людського організму. Адже попередній рекорд уже був результатом ідеального стрибка. Дослідники за допомогою комп'ютерних технологій порахували, що навантаження на тазостегновий суглоб, яке відчув Боб Бімон, стрибнувши наприкінці 60-х на 8 метрів 90 сантиметрів, було межовим. Тазостегновий суглоб Павела виявився безмежно крутим. Чи буде колись побито рекорд у стрибках в довжину? Радше ні, ніж так. У цій дисципліні людські можливості фактично вичерпалися. Плавання.
От список світових рекордів, встановлених у плаванні вільним стилем. Найкращі результати на всіх найпрестижніших дистанціях встановлені 2009 року на чемпіонаті світу з водних видів спорту в Римі. Всього на цих змаганнях побили 43 світових рекорди. І це не збіг. Причина такого небаченого прориву – суперкомбінезони, в яких виступали абсолютно всі плавці. Їх виготовили наполовину з водовідштовхувального матеріалу еластану нейлону, наполовину – з поліуретану. Ці костюми дуже щільно облягали тіло, допомагаючи подолати спротив води та збільшуючи швидкість плавця. Стівен Гейк, професор спортивної інженерії університету Шеффілд Голем в Англії, так описав ефект від нового костюму для плавання. Цей костюм дуже-дуже тугий, як набитий до абсолютної межі поліетиленовий пакет. Коли ви пливете, тілом проходять природні вібрації, але якщо вас обтягує цей поліетиленовий пакет, то тіло не вібрує і спротив води знижується. Після римського чемпіонату ці костюми використовувати заборонили, визнавши їх технологічним допінгом. Але встановлені рекорди не анулювали. З технічним прогресом пов'язані покращення результатів і в стрибках з жердиною. За сторічну історію цього виду спорту використовували кілька поколінь жердин. Початково – бамбукові та дерев'яні. З ними чоловіки змогли стрибнути максимум на 4 метри 77 сантиметрів. У 40-х роках з'явилися металеві жердини. Та вони не дали сильного зростання результатів. Металевий рекорд всього на 3 сантиметри кращий за бамбуковий. У 50-х з'являються жердини з нового матеріалу – фібергласу. 1952-го з такою жердиною олімпійське золото в десятиборстві завоював американець Боб Матіас. Після Олімпіади в Римі 1960 року використовувати фібергласові жердини почали фактично всі атлети. В результаті їхнім королем на довгі роки став українець Сергій Бубка. Він встановив 35 світових рекордів, а 1993 року підкорив висоту 6 метрів 15 сантиметрів. Цей рекорд здавався вічним понад 20 років. Сам Бубка говорив, що перевершити його вдасться тільки коли з'явиться нове покоління жердин. Та український чемпіон помилився. В лютому 2014-го його рекорд з фібергласовою жердиною в руках побив француз Рено Лавілені, який у Донецьку стрибнув на 6 метрів 16 сантиметрів. А 2020-го і цей рекорд упав. Шведський атлет Арман Дюплантіс спершу стрибнув на 6 метрів 17 сантиметрів, а через тиждень на 6 метрів 18 сантиметрів, довівши цим, що фібергласові жердини ще рано списувати в утиль. Марафон. Перед вами світові рекорди з бігу на марафонську дистанцію, починаючи з 2003 року. Рік потому, 2004-го, Міжнародна федерація легкої атлетики почне визнавати результати з бігу на 42 кілометри 195 метрів. Неможливо не помітити тотальне домінування атлетів з Кенії та Ефіопії. А от, наприклад, таблиця з 10 найкращими часами, за які будь-коли долали марафонську дистанцію. І знову тут представники виключно двох країн – тих самих Кенії та Ефіопії. І це не випадково. Річ у генетиці. Вчені багато років намагалися зрозуміти, в чому ж перевага кенійців та ефіопів над легкоатлетами з інших країн. Виявилося, непропорційно велика кількість переможців у популярних легкоатлетичних дисциплінах – представники племені Календжін, яке проживає на території Кенії. На заході Ефіопії живуть схожі за способом життя племена. Середовище проживання і своєрідний уклад життя дещо змінили будову тіл цих людей. Для календжін характерні довгі тонкі ноги, худі литки і невисокий зріст. Крім того, їхній організм ефективніше використовує кисень. Тіла цих людей адаптувалися до життя в гірській місцевості на висоті понад 2000 метрів над рівнем моря, де повітря сильно розріджене. Дихати на високогір'ї, як відомо, важче. Тому коли люди, які прожили все життя в таких умовах, спускаються вниз, вони отримують перевагу. Натренувати це неможливо. Для цього довелося б змінювати місце проживання на десятиліття, а в реаліях сучасного спорту це утопія. Кенійці ж отримують цю перевагу ще від народження. З усього цього напрошується висновок. Представники різних етносів можуть мати свої генетичні бонуси. І якщо рекорди з того ж бігу на марафонську дистанцію будуть оновлюватися, то найімовірніше битва за них розгорнеться між кенійцями та ефіопами – людьми, які виросли в унікальних природних умовах і мають ідеальну для бігу на довгі дистанції будову тіла.
важка атлетика. Перед вами графік, як змінювалися світові рекорди у важкій атлетиці за останню сотню років. В око впадає одразу кілька історичних періодів. Десятиліття з початку 60-х до 70-х років минулого століття. 80-ті, коли був стрімкий прогрес. 90-ті роки, коли світові рекорди почали фіксувати по-новому. І нова ера з 2018 року. Офіційно, часте занулення та оновлення світових рекордів у важкій атлетиці подають під соусом змін меж вагових категорій. Насправді ж, уже понад 50 років вейтліфтинг вважають чи не найбільш нехімічним видом спорту, де головна рушійна сила – допінг. На початку 90-х цю на той момент гіпотезу підтвердили вчені. Математичними методами вони виокремили два періоди, коли рекорди в усіх вагових категоріях вийшли за межі статистичної ймовірності. Перший – з 1967 по 1973 роки. Другий – з 1988 по 1989. Сюрприз! Ці періоди збіглися з проривними відкриттями в фармакології. Якраз наприкінці 1960-х у спортивному вжитку з'явились анаболічні стероїди, а в 1970-х – штучний тестостерон і гормон росту. 90-ті та 2000-ні роки – це часи, коли спортсмени навчилися маскувати допінг у своєму організмі. Його стало важче виявити. Та Всесвітнє антидопінгове агентство постійно шукає нові методи і викриває шахраїв. Починаючи з 2000 року, через допінг у важкоатлетів забрали 43 олімпійські медалі. Більше тільки в легкій атлетиці. Сьогодні експерти говорять, що важка атлетика може бути серед перших видів спорту, де людський організм уже вичерпав свій ресурс. Мовляв, підіймати більшу вагу, не вживаючи гормонів росту та стероїдів, фізіологічно вже просто неможливо. Можливо. Чи так це? Відповідь на це питання дізнаємося в найближчі десятиліття. Якщо відкинути всі навколоспортивні фактори, технічний прогрес і допінг – лишаться тільки дві рушійні сили, які в майбутньому зможуть сприяти оновленню світових рекордів – тренування. Проте на них покладатися марно, адже, як показує практика, людський організм практично вичерпав свої можливості. І генетика. Можливо, невдовзі чемпіонів будуть відбирати ще в дитинстві за принципом фізіологічної та генетичної відповідності певним видам спорту. Тож саме на генетику фахівці покладають найбільші надії. Сподобалося відео? Ставте лайк і бийте у дзвін, щоб не пропустити нові випуски «How it was».